24 лютого 2022 року саме збирався до Польщі на заробітки, розповідає 37-річний Олександр Барабаш з Наркевичів Хмельницького району. Я так і вже нікуди не поїхав, залишився вдома. Раз пішов в воєнкомат, не взяли, другий раз пішов в воєнкомат, не взяли, бо були черги і було перенаповнення людей. Говорить, повістку отримав у березні 2023 року. Після навчального центру і курсів у саперному центрі Нацгвардії, розповідає, був його перший бойовий вихід на Херсонський напрямок у липні 23-го. Хвилювання були, звісно, бо перший раз, перший вихід, я, як би сказати, такого ще ніде не бачив, з таким ніде не зустрічався. Було багато градів, було багато ураганів. Вийшли з хлопцями на суцільне розмінування, взяли кусок поля, пішли розмінувати спочатку від великих снарядів, а потім від мін і від всього остального, що накидала русня. У березні 2024-го, говорить нацгвардієць, виїхав на другу ротацію. Тепер уже на запорізький напрямок. Перший свій вихід 12 числа попали під обстріл. Опрацювали місто Роботине. Мінували передній край лінії. Мінували протитанковими мінами і ставили інженерні загородження. 6 кілометрів до місця мінування, пригадує, довелося йти пішки. Броня, каска, повний БК, плюс 2 міни, автомат, плюс-мінус кілограм 50-60 на собі. Вийшли з машини і почали йти, то почався по нас обстріл. Спочатку мінометка, чи 80-ка, чи 120-ка, я точно сказати не можу. Потім і гради були, і впівішки, все було. Як би сказати, це дорога життя. Наприкінці квітня, каже сапер, під час останнього у тій ротації виходу на їх групу полював дрон. Тільки побачив розвідувальний дрон, то треба готуватись до того, що буде обстріл. І буквально тако, не доходя до точки евакуації метрів 100-150 туди-сюди, почув з правої сторони зліт FPV-шки. Не в нас вона прилетіла, але все-таки вона спрацювала чуть далі, бо приїхали хлопці другою машиною. На завдання теж, то в буса влетіло так непогано, передні колеса. За словами Олександра Барабаша, тоді їхня група 7 кілометрів діставалася пішки до іншої точки евакуації. Зараз, каже сапер, несе службу в одній з військових частин Нацгвардії України на Хмельниччині в очікуванні наступної ротації. Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.